Ми маємо дуже значні здобутки протягом останніх років, і в першу чергу це стосується галузі рослинництва. І нашою стратегією є беззаперечною – це збільшення і переробки продукції сільського господарства. Тобто наша задача не стоїть тільки в вирощуванні там зерна, пшениці, кукурудзи чи виробництво молока. Нашою задачею є поглиблення переробки і продаж по Україні і за межі України вже переробленої продукції з більшою доданою вартістю. Ну і, звичайно, другим важливим напрямком нашої стратегії – це є підтримка малих та середніх товаровиробників сільського господарства. Розвиток органічного фермерства та дрібних форм фермерського виробництва, кооперативного руху і так далі. Є програми, які затверджені на рівні обласному. Є також фінансування програм державного рівня. Звичайно, підключаються районні ради. І крім цих програм, іде ще робота спілкування з фермерами, спілкування з товаровиробниками. Тобто ми працюємо як злагоджена команда.